Ну, Віктор Скрипник, якого ми щойно бачили у сюжеті нашого Богдана, щойно очолив «Зорю», як вже виграв два поєдинки. Один з них відбувся сьогодні у Полтаві. «Зоря» перемогла Ворсклу з рахунком 1-0. Ну, а до цього «Зоря» їздила у Чорногорію, там грала другий кваліфікаційний раунд Ліги Європи з командою «Будучність». І разом з хлопцями з «Зорі» на цей матч виходив наш кореспондент Сергій Печев. І він розповість все, що відбувалося там всередині. Це перші кроки оновленої Луганської «Зорі». У цьому міжсезоні у команди була величезна кількість змін. 5 нових футболістів і новий головний тренер. Ми звикли, що більш ніж 8 років поспіль на подібні матчі команду виводив Юрій Вернедуб. Твоїм емоціям байдуже, що ти тренував у німецькій бундеслізі. Нова команда, нові переживання. Віктор Скрипник хвилювався і прекрасно розумів, його будуть ще довго порівнювати із Вернедубом, поки що найуспішнішим тренером в історії «Зорі». Ви, в принципі, новий тренер в УПЛ. Чи зустрічалися, можливо, з Вернедубом, не знаю, пиво випити, поговорити, дізнатися щось про команду? Все було. Ну що, я цього чоловіка хорошо знаю, чому ні? Живе в Запорожжі. Зустрічались, звісно. 22 роки свого життя Скрипник провів у Німеччині. Ми попросили гравців описати тренера кількома словами, а вони як змовилися. Подумай хорошо. Не знаю, стесняюсь, наверное, говорить при тренере такое. Дисциплинированный тренер в первую очередь. Дисципліна є на високому рівні, на очень високому. Будучність – суперник маловідомий. І далі другого кваліфікаційного раунду Ліги Європи ніколи не проходив. Але у «Зорі» свій інформатор – експівзахисник Желько Любенович. Раніше дивував ідеальними штрафними ударами, а тепер працює в клубі скаутом. У вас штрафний удар ще в порядку? Ви іноді тренуєтесь, перевіряєте? Чесно, не знаю. Вже цей футбол дуже мало граю. Якщо повірити, я 4 місяці, коли закінчу кар'єру, 4 місяці взагалі не грав футбол і більше щось не хотілося. Тренувати в Україні для вас цікаво? Очень интересно. Я и считаю, потому что мне считаю, что если стану тренером, я, наверное, первая команда, которая будет в Украине. Про місцеву спеку Любенович попереджав. Плюс 30 перед початком поєдинку. Перші 5 хвилин тренування, а футболісти ніби в лазні були. Центральний защитник, який лівіє грав, говорить, тут і 45 буває. Тут взагалі ужас. Ну, чесно говоря, духота така, жара. Я не знаю, як вони тут грають, але це дуже тяжело. У старті «Зорі» вийшло одразу два новачки – опорник Дмитро Іванісеня та екс-гравець «Байера» Владлен Юрченко. Останній здивував модними гетрами у стилі Бейла та Неймара. Я не знаю, хто там робив, як. Я просто почав з двох дірок зробити. Ну, іменно в грі, коли мені почали давити, я чувствую, як починають ікроножки підсідати. І потім одразу перед грою роблю там 5-6 дірок і взагалі, як будто гетера немає на ній. Юрченко лише нещодавно приєднався до команди і в пожежному порядку замінив дискваліфікованого Леднєва. Останній сезон українець провів у Данії. Зараз він лише набирає кондиції, але в перспективі це один з найцікавіших трансферів міжсезоння. Якщо чогось хорошого добитися, можна уйти потім в хорошу команду далі. Ну, я зараз об этом не думаю, тому що я хочу поработати в даний момент з тренером і з цією командою. Прізвисько місцевих уболівальників – варвари, але ними стали футболісти з «Зорі». За 20 хвилин розтрощили суперника. Ось тут Міркович переплутав м'яч з ногами Громова. Все це у штрафному майданчику. Тоже ему пенальти ставить, негодяй. Я его спросил, он говорит, ну, первые минуты я бы не стал ставить. Там, ну, такое. Матерого, да? Ну да, блин, в смысле, став точку, блин, я подошел, ляп, и уже 3 забил, правильно? Ляпнути вдалося згодом. Крайні оборонці «Зорі» тепер активніше йдуть вперед. Забігання Михайличенка – традиційна річ. Вишукана передача у штрафний майданчик, і це Громов тільки розігрівся голом. Не пройшло 5 хвилин, як Будківський ледь не затоптав голкіпера. Змусив помилитися і подарував Громову 3-й дубль у кар'єрі. 2 плюс 2, хочу скоро знімати фільм «Дублі Артема Громова». Та ладно, ви починаєте вже травити мене. Зачем фільм? Це ми в Олександрії тебе спрашували, да? Після останнього дубля. Скільки? Да? Ну, скільки у тебе було дублів? Ну, 3-й, виходить. Короткометражечка. Це буде 15 секунд і все, я думаю, небольшое відео. Головному актору хотілося більшого. Він заганяв Будківського гострими передачами і покрикував, коли той не встигав.
Не, ну, блин, это эмоции, да. Вот. Ну, надо было точнее отдать, да. Либо ему нужно было его длинными ножками быстрее сработать. Емоції скрипника чітко описували рахунок матчу. Ось він до забитого м'яча, потім трошки заспокоївся, а після 2-0 вперше дозволив собі присісти. Загалом скрипник за найменшої можливості роздавав підказки. Тактичні перебудови вимальовував прямо на газоні. Стандарти – єдине, що виходило у чорногорців у першому таймі. У «Зорі» теж були цікаві розіграші. Ви навряд чи помітили, як Вернеду підказував Юрченку, як саме подавати кутові. Частіше просто показував номер комбінації на пальцях. Ми тренували на неділі 2-3 дня, це наші там заготовки є. Таких заготовок багато чи пальців вистачить? Ну, будемо далі працювати, поки місць там пару є. У другому таймі тренери будучності забігали і почали міняти усе на світі. Майже одразу арбітер закрив очі на можливий пенальті. Вже в інший бік. М'яч зачепив руку Чеберка. Стандарти будучності стали ще гострішими. Один з них – приклад недосконалості зональної опіки. У своєму штрафному майданчику «Зоря» забула Перевича. Простріл, м'яч заплутався в ногах Чеберка і опинився у воротах. Просто было удивительно, если бы наши соперники вообще бы ничего не предприняли. Да? Ну, это ожидаемо было. Домашняя команда, всегда балканцы, да, такие эмоциональные. Что они могли сделать, это только стандартная ситуация. Вот мы их просили осторожнее, там, не провоцируйте. Крок скрипника – заміни. Луньов і Арвеладзе вийшли і організували третій гол. Кочергін вигриз м'яч у центрі поля, Луньов посадив суперника на м'яке місце і знайшов Арвеладзе. 1-3 – перший забитий м'яч півзахисника за «Зорю» і нестандартне святкування. Прохід у стилі самого Конора Макгрегора. І ще давно так діло, коли Макгрегор перший раз повторив, я теж почав повторяти. Ще один стандарт будучності – удар по нервах Микити Шевченка. На повторі помітно, що м'яч лінію не перетнув. Воротар не поспішав. Після деяких атак суперника навіть встигав розглянути великих жуків, які ганяли по газону. Слово «будучність» у перекладі означає «майбутнє». Як показала перша гра, у «Зорі» воно є. Ну що ж, автор матеріалу Сергій Печін у нас зараз в студії. Він з перших вуст розповість про те, що відбувалося у цьому виїзді ексклюзивно. Ну, насамперед, Сергію, що змінилося? Прийшов скрипник, що змінилося від часів Вернедуба? Тому що ти так само часто їздив із Вернедубом, з командою Вернедуба. Добрий вечір. Ну, скрипник, мені одразу сказали, це німець. Йому треба, щоб все було по часу. Перша прес-конференція, разів 5 він дивиться на годинник. Я думаю, що сталося? А йому треба, щоб все було рівно, там, 17:00, 16:00. Тобто, дрібні деталі, до всього дуже величезна увага. Глобальних таких змін немає, можливо, трішки більша фізична навантаженість. Тому що навіть перед грою є розбіжка, то, що не було раніше. І авторитет. Ну, авторитет страшенний, тому що була такий момент цікавий, перед прес-конференцією запитали, хто буде говорити. Він каже, Чайковський. Чайковський не дуже любить говорити, сором'язливий. Я кажу, то може хтось інший, він не захоче. Він каже, захоче. І реально був Чайковський, якого він ще перед прес-конференцією травив, попросив, щоб я тільки англійською запитував, бо то нічого не розуміє. Ну, а що-то приємне є, типу пиво ввели в раціон? Я питав за пиво, до речі, Юрченка питав, він розказав, що пиво це трошки так придумали, тому що пиво пили тільки в кінці сезону. Один матч. При скрипнику такого не буде. Іванісяня Дмитро, до речі, розповідав, що якщо можна випити трошки вина, ніхто не буде проти. Але офіційно нічого такого не буде. Ну що ж, давайте поговоримо про себе безпосередньо про саму гру, тому що насправді поєдинок був дуже цікавий, дуже насичений, дуже багато яскравих моментів було. І найголовніше те, що він переможний, приємний для нас. Зоря стартувала першою українською командою в Єврокубках. Зустрічалася вона з будучністю. І цей клуб, в принципі, створити особливих проблем не мав. Олеже. Тяжело верилось в то, что они создадут проблемы для «Зари». Но игра это подтвердила. Вот уже на первых минутах мог поставить пенальти. Громов об этом сказал. Контакт был, мы видим. Вот играет он. В мяч не играет, играет в ногу. Поэтому мог ставить, но побоялся, потому что убил бы интригу с самого начала. Здесь хорошая атака прошла. Хомчиновский разогнал. Михаличенко под себя дал пас. И уже здесь Громов. Ему оставалось только попасть в створ ворот. Вот проблемы таких команд провинциальных, они все бегут в створ ворот. Вместо того, чтобы брать игроков опасных, мы видим, сам оказывается в убойной зоне. Ну и рикошет немножечко помог. Надо отметить вот эту атаку, забегание, зрячий пас Михаличенко. Ну, хрестоматийная атака просто вышла. Разорвали на скорости, не успели перестроиться, поэтому классный гол получился. Ну, здесь гол имени Будковского и привет вратарю. Это еще раз гласит, что нельзя показывать финты на таком уровне. Хорошо его обокрал за счет
выброса ноги, ну, я думаю, там размер, как минимум, 45-46, это плюс шипы, где-то под 50. Ну, але побіг, Олеже, найголовніше, що побіг. Так до конца, бежать, бежать, втыкаться, ну, и Громов мастерски, без запары, хотя левая нога не рабочая, ну, направил в пустые ворота, а начал бы обрабатывать. Михайличенко. Вот, вот это, конечно, они этим отличаются. Провокациями подходят, толкаются, пытаются выяснять какие-то отношения. Ребята, табло. До 20-й уже два пропустили, понимают, шансов нет, агония начинается. Ну и тут уже сейв такой для газеты в исполнении вратаря. Мы видим, Михайличенко борозил Броку, просто не успевали за его рейдами. Сейчас Будкивский мог забить, но левая нога. Это только для того, чтобы опереться, как показал этот голевой момент. Ну вот изредка сами себе могли привозить, и были моменты, когда и неразбериха была, сейчас вот такое подобие игры рукой было. Ну, такой явной игры не было. Ну, захотел бы найти, мог бы поставить и в эти ворота. Но паритет там не поставил, здесь не поставил. А вот сила этой команды в стандартных положениях. И гол они дальше забьют. И вот все стандарты, практически они все время на мяче, хорошо навязывают борьбу, играют. Ну и вот такой гол, может быть, он где-то нелогичный, но потеряли на дальней штанге, игрока упустили. Ну, он... Момент голевой, правильно? Момент сам по собі голевой. Ну, тобто себе забили. Такие. Ну как, вот посмотри, мяч мимо идет вдоль ворот и вот ну, просто правильно, не сложился. Але, в принципе, міг и пробити, міг и забити, міг и прострелити, міг бути хтось нападники. Проспали. Вот сейчас... И почали просыпати, Олеже. Ну, немножко, знаешь, когда видят, что соперник слабее, уверовали уже в победу и начали все такие вольности себе позволять. Но будущность пошла вперед большими силами, начала оголять тылы. И вот сейчас Лунёв промчался как на мотоцикле, пас на Арвеладзе. Опять мы видим. Центральная ось хромает, бегут в ворота. Ну, это стадный инстинкт, поэтому ну, тяжело с ним справиться. Ну, Луньов, я вам хочу сказать, что за два роки цей хлопець в Зорі дуже так, знаете, ну, как бы додав. Вот помітно, что він такий. Ну, и мастерстве уже добавил. Вот сейчас не стрелял правой, не рабочий. Подложил себе на левую, переложил. Зряче увидел. Вот это касание. И просто выкатил, как на блюдечке с голубой каемочкой для Арвеладзе. Оставалось тому только попасть. Нервничать, хитрик мог сделать. Ну, Рома нервничает. Останні хвилини, оцей момент. Залітає м'яч. Здесь, знаєте, да? От якось, от, у мене таке враження, що Зоря в якісь певні моменти вона відчувала, ну, що вона як бавилася, знаєте, десь як трошки спіжонила, ні, Олеже? Ну, були такі нотки самоуверенності, ну, опять же, такі, три гола забили, даже если бы там получили второй свои ворота, я думаю, что шансов, если сами себе не привезут, если не будут баловаться с этой командой, то я думаю, могут уже сегодня могут тихонько посматривать на следующего соперника. Работа Скрипника, вот два матча. Очень такое пока положительные эмоции, впечатления. Видно, что команда слушает, команда управляемая. Особенно сегодня с Ворсклой мне понравилась ротация. Это не дедовский метод, что выигрышный состав не меняем, уперлись в тех, что есть. Это говорит о том, что он знает уже возможности, верит в то, что есть хорошая, здоровая конкуренция и доверяет всем ребятам. Ну, Сергей сказал, что был достаточно складный переліт, потому что, взагалі, дуже важко, ну, знаете, как бы эти переліти даются. Знаете, прилетіти, перелетіти, відразу ж зіграти. Ну не Сергей. Ну він добре виглядає. Ну ні, ні, ну я, ні. Ну, я трошки стомлений. Я ж були стомлений, я тобі скажу. Ну от Ясіпан говорить, ну не вірю, що після гри навіть пива не було. Ні, пива не було, до речі, важкенький був переліт, довго летіли, довго чекали літака, і футболісти навіть спали там, знаєш, знизу в літаку. Я прокидаюся, вони бідняги. Ну, не на цьому. Сергій, ще хотілося почути от стадіону. Ми бачили це все по телебаченню. Що стадіону? Щось підказував, от що які головні вимоги були в Скрипника, тобто які були головні підказки? От то, що він те, ми в сюжеті бачили, що він там щось малював. Що це все означає? Як мені здалося, справді команда дуже контрольована, тому що забивають перший м'яч, Скрипник взагалі не радів. Він одразу кличе двох футболістів, якісь їм дає підказки. Так само в будь-якому моменті зупинка, водопій, кличе двох-трьох футболістів і постійно помітно, що йде якась робота. Немає крику, все спокійно. І як мені здалося, що справді команда контрольована, є якісь цікаві ідеї. Ось ці стандарти. Можливо, ці пальці це банально, але це як мінімум щось. Як він реагував на ті вольності, які були? Він пихал футболистам, доносил, что давайте не расслабляйтесь. Как вот он управлял вот этим процессом? Потому что футболисты, ну, такой народ, когда чувствуют, что сильнее, начинают пижонить. Мені сподобалося, що в Скрипника є от така фішка – демократія. Не хочеш працювати – не працюй, ти не будеш грати. Луньов. Він насправді не пройшов збори. Луньов сказав, що він дуже просто хотів грати, він хотів розривати, вийшов на заміну. І навіть коли дав передачу на Арвеладзе, він сказав, що я так задихнувся, не бачу, як він радіє, не міг дихати. Але бажання попінто, що зараз конкуренція страшенна, і всі хочуть грати в цього тренера. Де цей воротар бразильський?
Вратар бразильський, там важка ситуація, два тижні. Я розумію, що важка, 110 кілограм. Сумо, пішов на сумо. Ну, в клубі кажуть, що його хочуть вже в бокс десь заявляти, суперважка вага, тому що набрав там 15 зайвів за два тижні, я не знаю, чи це взагалі можливо. Ну, там хлопчик дуже великий. Ну, як можна 15 кілограм забрати за два тижні? В Бразилії там таке питання, ти що, там ультра all-inclusive. Атмосфера, в принципі, я бачу по реакції Скрипника, навіть по інтерв'ю, от я подивився, що він достатньо стримано це все сприйняв. Він переживає, він реально переживає, він чесно сказав, що є мандраж, тому що нова команда, ти тренуєш Бундеслігу, що хочеш, нова команда. Плюс після Вернедуба, зрозуміло, очікування дуже високі. Він часто зізнається, мандраж є. Але після тренування перед матчем сказав, що він заспокоївся, побачив настрій, що все буде супер. Сергій, ну про пиво ми зрозуміли, що його немає. Як загалом атмосфера в команді? Дуже багато новачків прийшло. Як їх прийняли? Чесно, я дуже сильно насміявся. В них там є німецькомовні футболісти, їх безбожно травлять, як це нас буває. Навчили їх поганим словам, і їм дуже складно зрозуміти, як погане слово українською мовою може означати щось дуже хороше і дуже погане. І вони не знають, коли їх можна вживати. Їх просять ніде це не казати, можливо, тільки десь на тренуванні. І що цікаво, Хомчиновський Дмитро найбільше травить цих німецьких хлопців, Джоеля, лівого захисника. Після матчу вони обоє виходили. І вдалося їх записати якраз разом. Вони не розуміли, що хто говорить, але ще в Хомчиновського ось така величезна була гуля просто на лобі. Вся команда з нього вмирала, і є дуже класне відео, просто вся всередина і атмосфера. Ага, давайте подивимось. Ще раз нам показують проход Сольник. Звісно, розібрався. Видно, що вже мастерство є. Ну, він взагалі, знаєте, ну, скорость є, він такий от як набрав. Ні, швидкість в нього завжди була. Ну, давайте зараз подивимося все-таки про цього, про німців, які є зараз в Зорі. І що ж там було цікавого? Так як я з другої стану? Як то каже, до весілля заживе, що вас зломом? Я вже женився, мені вже не треба. Що ти лахаєш, нічого не розумієш? У вас багато новачків і кажуть, що ви от німецьких хлопців найбільше травите. Так, звісно, ми пред'являємо за ті роки. Они просто самые понимающие, не знаю, более этот чудак русский учит очень быстро, поэтому, ну и сам тянется к нам, поэтому да. Есть много шуток насчет него, поэтому более-менее его прихватываем. Ты уже выучил несколько наших слов? Yeah, of course. Right now I got a teacher. Звісно, в мене є вчитель, я посилено вчу мову. Плюс хлопці вчать мене нехорошим словам. Це правда, що цей хлопець найбільше над тобою жартує, бо німецька мова для нас трохи специфічна. Я не знаю, але так розумію, що він постійно мене підколює. Наприклад, називає мене Варштайнер. Це таке відоме німецьке пиво. Але я не ображаюсь, коли чую. Коли чую вашу мову, то теж посміхаюся. Для німця вона незвична. З вашого колеги зараз жартують, що він найкрасивіший у команді через цю величезну гулю на лобі. Ну, не сказав би, що він красивий, але хлопець хороший, чудовий друг. Це раптом не ти його вдарив? Ні-ні, це зробив не я. Але, можливо, на наступному тренуванні я виправлюсь, і він більше не захоче жартувати наді мною перед камерами. Такі позитивні легіонери, взагалі нічого не розуміє, сміється. Так, з усіх фраз сміявся, в принципі, що ми говорили, і запитував, що тут відбувається, що ви хочете. Він не знав, що це інтерв'ю, я так розумію, до останнього. Олеже, останнє... Він не знав, що його покажуть у футболі. Останнє питання, в принципі, настрій перед наступним поєдинком, перед матчем відповіді. Вже зрозуміло, що пройшли далі, чи все-таки десь в голові щось вони тримають, що може бути важко? Я думаю, поки що при Скрипнику вони взагалі не будуть розслаблятися, тому що він їх так тримає. Він нібито не кричить, нічого не говорить, але по ньому видно. Він навіть сидить в літаку між футболістів, не так, як тренер попереду, але відчувається, що таке ставлення до нього дуже-дуже обережне. Ну що ж, ми бажаємо успіху Зорі у матчі відповіді проти Будучності. Тим більше, що команда сьогодні перемогла. Дуже непростий поєдинок був проти Ворскли, змогла заробити три очки, а це такий хороший старт, хороший настрій. Ну і цей поєдинок буде транслюватися так само нашими телеканалами. Тобто, в принципі, чекаємо і будемо сподіватися, що все буде гаразд. Дякуємо Сергію за те, що він нам так ексклюзивно це все розповів.